Вирішили підпалити. У Дніпрі на проспекті Олександра Поля чоловіки намагалися за допомогою легкозаймистої суміші спричинити пожежу в двох приміщеннях. Правопорушниками виявилися троє мешканців міста Кам'янського. Небайдужі очевидці звернулися до поліціянтів. Відразу на місце події вирушили правоохоронці. Там з'ясувалося, зловмисники кинули у вікно пляшку зі спеціальною речовиною, від чого у приміщеннях сталося задимлення. Це зафіксували камери відеоспостереження. Потрапило на запис і те, як підпалювачі швидко покинули місце злочину. Працівники кримінальної поліції Дніпровського районного управління поліції за силової підтримки співробітників полку поліції особливого призначення затримали зловмисників, після чого вилучили у них пістолет, гранату РГД-5 із запалом УСРГМ, корпус гранати Ф-1, чорнові записи зі схемою розташування закладу та прилеглої території, пластикову ємність з невідомою речовиною та інші речові докази. Чоловікам повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 194 «Умисне знищення або пошкодження майна» Кримінального кодексу України, що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 10 років. Наразі триває слідство.